110 рублів у Гродні, 89 у Лиді, 63 у інших населених пунктах в області. Такі суми податку заплатять аніматори, Деди Морози, Снігурки і інші казочні новогодні герої у бягучому році. Але на початку віншувально-забавляльної діяльності, нагадую спеціалісти, потрібно звернутися у будь-який податковий орган з заявою встановленої форми, де позначається вид діяльності, період і місце її ажитявлення. Новий год для одних – час святов, корпоративів і відпочинку. Для інших – можливість проявити свої творчі здольності і підзаробити. При цьому Дідам Морозам, Снігуркам і Бабкам Йошкам реєстрація у якості індивідуального предпримальника не потребується. А ось заявити інспекторам об наміри стати казочним героєм необхідно. Зробити це можливо дистанційно, у електронному вигляді, у особистому кабінеті податкоплательщика. За услуги поздравления Деда Мороза и Снегурочки ставка налога в городе Гродно установлена 110 рублей. Если говорить об услугах фотографа, то ставка налога в городе Гродно установлена 104 рубля. Если это услуги видеооператора, то ставка налога установлена 112 рублей за месяц. Уведомление можно подать в электронном виде, обращаться в налоговые органы нет необходимости. Уведомление предоставляется посредством личного кабинета налогоплательщика, доступ к которому предоставляется налоговым органам бесплатно при обращении гражданина с паспортом в виде логина и пароля. Інспектори звертають увагу, можливості оплатити один податок по днях нема, тільки за місяць. Сума налічується на кожного аніматора по особку. Означаємо, що при наявності права на льготу, до прикладу, це продовжує статус шматдітної сім'ї, пенсійний узрост, група інвалідності, до ставки одного податку буде примінена льгота 20%, а при наявності одночасово двох підстав – 45%. За казочну діяльність без розліку з державою встановлена відказ. Если налоговые органы выявят осуществление деятельности без уплаты единого налога впервые, то предъявится лишь налог к уплате тот, который следовало уплатить. Если это уже, конечно, повторно будет выявлено, то ставка налога будет увеличена в 5 раз, то есть переменен коэффициент 5. При возникновении любых вопросов касательно уплаты единого налога физическими лицами, каждый гражданин вправе обратиться в налоговые органы независимо от места своей регистрации, то есть принцип экстерриториальности действует, и получить всю необходимую исчерпывающую консультацию и информацию.